Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І до подій. У Миколаєві розпочали заміну щодо приймачів зливневих колодязів. Використовують грати безпечні для велосипедистів. Унікальність в тому, що ці лівневки розташовані. Ребра жорсткості розташовані діагонально, і якось так вони безпечніші. Тому що останнім часом багато звертаються велосипедистів і скаржаться, що потрапляють у лівньовки і падають, травмуються. А ці лівньовки більш безпечні, і ще на додачу до цього, що вони мають замок. Якби проти того, що їх знімають і прибирають, то це більш нормально, надійне. Дощоприймачі, а саме так правильно називаються ці грати, вітчизняні. Виготовляє їх одеська фірма. Закупили їх 150. Перша партія вже встановлена в центрі міста. Вулиця Спаська. Тут встановлено перші 20 дощоприймачів зливно-стічних колодязів. Зараз роботи тривають на набережній поряд з городищем Дикий сад. Тут зливна каналізація розташована посеред дороги. Частину вже замінили з реконструкцією колодязів. Залишилось заасфальтувати. Частину замінюють зараз. Під час робіт рух транспорту не припиняється. Андрій Новак останні 2 роки пересувається містом на велосипеді. Говорить, нові дощоприймачі зручніші. Для велосипедистів ці рішотки будуть намного удобніше, тому що в темне час суток воно, виходить, не видно іноді. Для велосипедистів ці грати будуть зручнішими, тому що в темну пору доби вони виходять не видно. І були випадки, коли хлопці просто застрягали колесами, коли у них просто менше саме колесо за шириною, і воно просто провалювалось. І падали, дуже неприємно було, коли просто так на рівному місці падаєш. А ось зараз цими гратами набагато зручніше буде, так як ти їх просто не помічаєш, цих гратів. Ти просто не будеш замічати цих рішоток. ЛО «Автодоріг» замовила наступні 100 дощоприймачів, а вже придбані планують встановити протягом 1,5 місяця. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А на території городища Дикий сад миколаївці прибирали територію від трави та сміття. Захід відбувався в рамках підготовки відкриття музею на території археологічної знахідки. Власне, сьогодні вирішили провести толоку по прибиранню дикого саду. Тобто ми вже багато років займаємось цим, всілякі суботники влаштовуємо, прибираємо. Коли ця територія більше була схожа ще на свалку, на звалище відходів, пластику, а не на городище. Учасників акції збирали закликами у соцмережах. Прийшло 20 чоловік. Від трави чистили територію, де ще не проводились дослідження археологами. По-перше, це рідне місто, це історія нашого міста, нашого краю, і ми тільки за те, щоб допомагати будь-яким чином у цих розкопках, навіть звичайним прибиранням. Ініціативу учасників акції відзначили і археологи. Миколаївці, ми з ними вже... Ми з ними вже третій або четвертий сезон співпрацюємо, а вони як волонтери брали участь і в археологічних розкопках. Ну а так як ми поспішаємо до 1 вересня, як до відкриття? Так, ось вони проявили ініціативу, щоб допомогти нам зачистити від трави основні об'єкти, які ми ще не встигли. Відкриття музею «Просто небо. Дикий сад» відбудеться 1 вересня о 15-й годині. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
З 1 вересня першачки навчатимуться у новій українській школі за реформою Міністерства освіти і науки. Наша знімальна група дізналась, які нововведення чекають на учнів, їхніх батьків і вчителів. Я хочу вчитися і знати що. Я хочу вчати хімію. Тут теж є друзі, їх теж багато. Я хочу здесь вчитися, хочу много знати, я хочу бути умним. Сьогодні у 34-й школі відбулася посадка першачків. Батьки та учні знайомляться з вчителем. Дізнаються, як відбуватиметься навчальний процес. Сьогодні у нас була посадка. Всіх дітей ми посадили, зустріли і батьків також. Їх дуже багато, ви самі бачили, в цьому році набрали 37 учнів. Це дуже багато. Буде дуже важко, але я сподіваюся, що за новим стандартом ми все утрясемо і все у нас буде гаразд. З 2018-2019 навчального року школярі навчатимуться по-новому за реформою Міністерства освіти та науки. Нова українська школа, як для мене, це школа, яка готує дітей до життя у новому світі, де діти навчаються, де діти, вірніше, здобувають не тільки знання, вони вчаться працювати у команді, вирішувати свої проблеми, співчувати і не бояться робити помилки. Оце саме головне. Ну, а чим же відрізняється нова українська школа від нашої старої? Це, по-перше, критичне мислення, дитина знаходиться в центрі уваги, дитиноцентризм, інтегроване навчання, індивідуальний підхід до кожної дитини, розвиток творчих здібностей кожної дитини. Ну, я думаю, що тут треба сказати, що треба, щоб і вчитель був теж творче розвинути, тому що тоді буде нецікаво йому працювати в такому класі. Партнерство – це дуже, мені здається, головне, коли знаходять спільну мову учень, вчитель і батьки разом об'єднуються, тому що без допомоги до батьків ми не справимося з таким завданням. Ну і нові методи, підходи у нашій роботі. Батьки учнів перших класів розповіли про свої очікування від нової української школи. Те, що нам обіцяють, то має бути добре, тому що нас навчали читати, писати, а обіцяють, що дітей навчать, як в старому фільмі, «Я їх хочу думати». От обіцяють, що їх навчать все-таки мислити. Мені подобалося, що немає ось цього рюкзака 5-кілограмового. Пообіцяли, що діти нас будуть вчити новому. Там посмотрим. Великі сподівання на те, що за новою програмою, яка зараз впроваджується в нашій державі, все буде гаразд, моя дитина її освоює та буде гарно вчитися. Дитина йшла з великими сподіваннями також до школи сьогодні. Сказала, що за вказаною програмою дуже легко вчитися, легко освоюється весь матеріал. Дитина, граючись, фактично вчиться. Голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Тарас Кремінь розповів, що реформа вплине на заробітну плату вчителів. Сьогодні вчитель-початківець може отримати заробітну плату від 6 до 7 тисяч гривень. Що стосується цього року, на початку 18-го було доручення уряду, і в січні місяці органи місцевого самоврядування додатково почали доплачувати ще 25%. І за результатами виконання і перевиконання бюджету першого півріччя, я сподіваюся, що ми зможемо з вересня, можливо, з жовтня, вчителям додатково ще доплачувати ще 25%. Але я проти того, щоб доплачувати всім без чітких критеріїв. Критерій повинен бути один – це добровільна сертифікація, це результати ЗНО і якість проведення науково-методичної роботи, ну і, звичайно, це проєктна діяльність. Повинні бути критерії, повинні бути мірила, тому кращі вчителі повинні отримувати найкращі заробітні плати. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.